Вітаємо! Запрошуємо до віртуального шоуруму «Рено». Сьогодні ми познайомимось з «Рено Каджар», і він із легкістю змінить ваше уявлення про кросовери. Так, «Рено Каджар» – це в якомусь сенсі вся ДНК «Рено» втілена в кросовері. З плавними лініями, виразною розчіткою радіатора та еластичними формами. Можна сказати, що «Рено Каджар» готовий і до пригод, і до повсякденного життя. Спортивний та оригінальний дизайн «Рено Каджар» вирізняє його серед усіх кросоверів. В його силуеті втілені стандарти, характерні для справжнього кросовера, такі як високий кліренс, великі кути в'їзду та з'їзду. А його м'язисті форми не залишають шансів конкурентам. Поглянувши на бампер, стильну хромовану розчітку радіатора, окантовку протитуманних фар, збільшені захисні накладки та антенну акулячий плавець, розумієш, Рено Каджар має характер. А коли дивишся на нього спереду, одразу помічаєш повністю світлодіодні фари та LED-ходові вогні з фірмовим контуром у формі літери S, що підсилюють його динамічний та благородний образ. Щодо цих славнозвісних фар Full LED Pure Vision, колір їхнього світла близький до сонячного, і вони на 20% потужніші за класичні галогенні фари. На нічній гірській дорозі чи в темній міській зоні ви завжди зможете покластися на його надійні очі. Пропоную сісти в авто. А вже ж звичайний ключ більше не потрібен. Достатньо мати з собою карту-ключ в вільні руки, і Рено Каджар легко відкривається та закривається. Сідаємо? Давай! Всередині Каджар вражає простором, а завдяки скляному панорамному даху салон наповнює світлом. Елементи декору – сучасна модель приладів з сенсорним екраном та хромованими регуляторами клімат-контролю. Бортовий комп'ютер та важіль перемикання передач – теж з хромованими елементами. Тут усе свідчить про витонченість і смак. Як для водія, так і для переднього пасажира Рено Каджар пропонує комфортні сидіння з можливістю індивідуальних налаштувань, регулювання довжини подушок сидінь та зсувний центральний підлокітник. Завдяки високій стелі та великим вікнам, місця для задніх пасажирів дарують відчуття простору та затишку. Загальний об'єм відділень для зберігання речей в салоні сягає 31 літра. Їхнє розміщення ідеально продумане, а завдяки системі Easy Break зі спеціальними ручками задні сидіння складаються одним рухом. Максимальний об'єм багажника Рено Каджар становить 527 літрів. А якщо скласти переднє сидіння, ви зможете перевозити предмети завдовжки до 2,5 метрів. Особливу увагу дизайнери Рено Каджар приділили водійському місцю. Тут скрізь лише першокласні матеріали, а керування спрощує високотехнологічна панель приладів. Всі основні функції виводяться на екран R-Link 2. Ця 7-дюймова сенсорна інтуїтивна панель об'єднує інструменти навігації, мультимедійні засоби, телефон, керування системами допомоги водію і навіть бортові налаштування для еководіння. До того ж, AirLink 2 тепер сумісний з Android Auto та Apple CarPlay, тож ви знайдете додатки вашого смартфона прямо на екрані. AirLink 2 – це ідеальна платформа для управління системами допомоги водію, які роблять водіння безпечнішим та спрощують життя за кермом. Дві камери і 12 ультразвукових датчиків допомагають у реальному часі контролювати ситуацію навколо автомобіля. Так само, як і система контролю сліпих зон та камера заднього огляду, що передає зображення на екран AirLink 2. І не забуваємо про автоматичну систему Easy Park Assist, яка неабияк спрощує процес паркування. Ви маєте лише вказати бажаний тип паркування – паралельне, перпендикулярне чи під кутом. Щойно вільне місце знайдено, система автоматично проведе авто по оптимальній траєкторії. Вам більше не потрібно кермувати, ви просто контролюєте газ і гальма. Ще одна родзинка, яка нікого не залишить байдужим – це акустична система Bose. Її 12 потужних динаміків перетворюють Рено Каджар на справжню концертну залу. Нагадаємо, що у версії з повним приводом електронна система контролює та автоматично розподіляє крутний момент до 50% на задні колеса, щоб уникнути пробуксовування. А система курсової стійкості контролює кожне окреме колесо. Трансмісію 4х2 можна доповнити системою контролю щеплення з дорогою Extended Grip. Вона регулює пригальмовування і швидкість обертання передніх коліс на дорогах з м'яким покриттям. Ви це відчуєте, коли ваш Каджар блискуче впорається з усіма труднощами на дорозі.
У новому Renault Kadjar ми пропонуємо ефективні двигуни, які вже зарекомендували себе в нашій країні. Бензиновий турбодвигун об'ємом 1,2 літри на 130 кінських сил. Еластичний і чутливий на низьких обертах, він досить потужний і економічний. Дизельний двигун DCI 110 – бестселер компанії Renault, створений для тих, хто хоче економити, але при цьому отримувати задоволення від водіння. Дизель Energy DCI 130 пропонується для версії з повним приводом. Він потужний, має чудову тягу і при цьому економічний. Renault Kadjar також пропонує коробку передач з подвійним щепленням EDC, що поєднує комфорт автоматичної трансмісії зі швидкістю реакції механічної. Наше відеознайомство з Renault Kadjar добігає кінця. Якщо ви бажаєте отримати більше інформації про цей неординарний кросовер, завітайте на офіційний сайт renault.ua. Ви зможете побачити всі сильні сторони моделі та оцінити її атлетичний дизайн та відповідь найвищим стандартам кросоверів. Зокрема, високий кліренс, добре освітлений салон, зручну модульну систему Easy Brake, а також оптимальну довжину для завантаження багажу з можливістю складання переднього пасажирського сидіння. І не забуваємо про Easy Park Assist для зручного паркування у місті, опцію Extended Grip та версію 4x4. Дякуємо, що провели з нами та Renault Kadjar ці кілька хвилин. Дякуємо! Скоро побачимось. Запрошуємо вас обрати комплектацію вашого автомобіля на сайті renault.ua та замовити тест-драйв. З будь-якого питання ви можете зателефонувати на номер гарячої лінії 0800 500 351 або зв'язатися з нашим консультантом у чаті Renault.